Вітаю. На Суспільному інформаційно-аналітична програма «Сьогодні головне». В прямому етері говоритимемо про головні події Черкащини. Я Максим Дубінський, жестова мова Галина Абраменко, в новинній студії Станіслав Шемет. Стаса, вітаю. Максим. Сьогодні з гостями студії поговоримо про те, як пройшли місцеві вибори на Черкащині та про те, коли в Смілі розпочнеться опалювальний сезон. Стаса, що ще відбулося сьогодні на Черкащині? Далі в ефірі Суспільного промену новини. Спочатку коротко. Робота над помилками, вибори позаду, а документи з дільниць приймають досі, що заважає встановити остаточні результати. У вас в протоколі помилки. Сміляни будуть з теплом, питання лише коли. Бордзагаз міська влада погасить частково. Що ще заважає розпочати опалювальний сезон у місті? По всім котельням є видимі розриви. Небажане сусідство. У Золотоноші мешканці багатоповерхівки потерпають від зграї безпритульних котів. Чому їх там так багато? Спройти немає в дворі, де. У нас повна антисанітарія. В обласній дитячій лікарні одужувати немовлятам допомагатиме нове обладнання. Хто подбав, щоб воно з'явилося? Ми висвічуємо з усіх сторін малышей. І от воно собі лягає і тут спить. У Черкасах завершують приймати виборчу документацію. Нині зі 120 дільниць повністю опрацювали 103. Зі слів голови Придніпровської районної у місті Черкаси ТВК Любові Івановської, 13 відправили на уточнення. Як розповів голова Соснівської районної у місті Черкаси ТВК Дмитро Чухрій, уточнити свої протоколи мають ще 9 дільниць. Нагадаємо, місцеві вибори відбулися 25 жовтня. Цього ж дня на дільницях розпочався підрахунок голосів. Остаточні результати місцевих виборів мають оголосити не пізніше 6 листопада. І 8 із 26 протоколів опрацювала на цю годину Черкаська районна територіальна виборча комісія, розповіла її голова Любов Здоровенко. Каже, із них прийняли 3, решту відправили на уточнення та доопрацювання. Яких помилок допускаються члени комісії під час оформлення виборчої документації, Наталія Старнець з'ясовувала. Мошнівська сільська територіальна виборча комісія, у вас в протоколі помилки. Ми вас відправляємо на уточнення. Повертаємо вам тільки акти розбіжності. Сьогодні Мошнівська ТВК – перша, які повернули протоколи на доопрацювання. І вони нам і присилають в електронному варіанті свої протоколи. Наш системний адміністратор і провіряє. А чому знову? Це в нас Мошни, вроді провірили, було так, а зараз виясняємо, чому. Бюлетнів отриманих вони вписали туди загальну кількість, а не врахували акти по розбіжностях. Печаті нема. Повертають на доопрацювання і протокол Руськополянської комісії. З якої причини, пояснює секретарка районної ТВК Раїса Мазовецька. Руськополянську сільську територіальну виборчу комісію завернуто на доопрацювання, тому що нема на зверху на підписи печаті. Просто люди втомлені, я рахую. І це такі опечатки, така дрібниця. Я навіть не можу, як це пояснити. Неуважність просто. У Черкаську районну ТВК привезла протокол голова Сагунівської комісії Олена Луговська. Розповідає, разом із колегами бюлетені з 3 дільниць порахували швидко. Труднощі, каже, виникли під час заповнення виборчої документації. Форма протоколу нова, багато таблиць, всі ж вони мають збігатися. Люди стомлені, тому важко заповнювати такі таблиці. В електронній версії заповнюємо правильно, а як переносимо у Word, виникають помилки. І виходить, що одна з іншою не збігаються. Нові протоколи дещо складні. Ми вчора пізно ввечері склали все, але вже було пізно їхати, тому перенесли на ранок. Без помилок оформили документацію Леське, Білозір'я та Будище. У нас 19 сільських територіальних виборчих комісій і 7 міських. Район у нас дуже великий, проблемний трошки, тому що він розкиданий. Сьогодні вже у нас 28. Люди працювали і 24-го, і 23-го. Дуже тяжкий був виборчий процес. Також дуже тяжкі були вибори. 4 бюлетні. Для людей комісії дуже хворіють.
у багатьох комісіях єлі набирається кворум. Протоколи, говорить Любов Здорованко, вони прийматимуть до 6 листопада. Каже, хто не встигне, вестиме виборчу документацію у ЦВК самостійно. Наталія Старинець, Анатолій Бойчук. Новини на Суспільному. Черкаси. Про особливості виборчої кампанії у інших містах області, які там результати місцевих виборів, основні тенденції визначать Максим Дубінський і його гості. В нашій студії політичний експерт, член координаційної ради при Національній агенції з питань запобігання корупції Юрій Сас. Пане Юрію, вітаю. Добрий вечір. Говоримо про вибори. Про вибори на Черкащині. За даними ЦВК, явка виборців 25 жовтня на Черкащині склала 35,7%. Це на 13% менше, ніж на минулих місцевих виборах 2015 року. На вашу думку, з чим це пов'язано? І як вплинула явка на результати голосування? Почну з другого. Явка на результат вплинула суттєво, тому що явка має свою специфіку. Вона нерівномірно розподіляється по віковим категоріям. Так само, як і політичні вподобання. Відповідно, якщо люди старшого віку голосували активніше в тих громадах, відповідно, ті партії, які користуються більшою популярністю у людей старшого віку, мають додаткову перевагу і отримують більше в відносному плані, більше голосів, більше відсотків потім отримують на виборах. Хоча абсолютної кількості менше отримують всі. Але там, де, наприклад, явка молоді, більша, то ті партії, які користуються популярністю навіть, або там яскраві політичні проекти, які користуються популярністю у молоді, відповідно, мають перевагу вони. Ну, я думаю, що явка у нас мала чітко означені такі вікові тенденції, да, що все-таки я звертав увагу на виборчих дільницях, черги стояли з людей літнього віку, пенсіонерів, як у нас прийнято говорити, молодих людей було візуально дуже мало. Я думаю, що це вплинуло суттєво на результати. Щодо причин. Я думаю, що тут можна це пояснити, знаєте, такими хвилями захоплення і розчарування. От ми мали таку хвилю захоплення у 2014 році, коли в один тур обрали президентом Петра Порошенка. Відповідно, потім ми мали хвилю розчарування, ми всі її бачили, яка врешті призвела там до втрати рейтингу і до поразки на виборах у 2019 році. Так само ми мали ще більшу хвилю захоплення президентом Зеленським, 73% голосів в другому турі, щоправда, не в першому турі. Але так само, чим вище цей показник відсотків голосування за президента, тим більше це потім хвиля, зворотня розчарування накриває країну. Я думаю, що якраз явка – це явне отакий індикатор цього розчарування, тобто цих процесів. Я думаю, що перша головна причина саме в цьому. Центральні виборчі комісії назвали цьогорічні місцеві вибори найскладнішими в історії України. Як зазначив голова комісії Олег Діденко, це пов'язано насамперед з тим, що вони вперше проводяться за новим виборчим законодавством. Окрім того, вони організовувалися в умовах реформи адміністративного устрою, також під час пандемії. Що більше вплинуло – пандемія, реформа чи складність самого процесу? Я б не перебільшував фактор пандемії. Все-таки у нас паніки щодо пандемії я так і не спостерігав. Єдиний випадок паніки я спостерігав у Нових Санжарах, коли все лише починалося і ймовірність зараження була там дорівнювала нулю. Зараз, коли ймовірність зараження є дуже високою, чомусь паніки немає, маски люди носять дуже неохоче, мінімально там на це зважають, люди не дотримуються там багатьох дуже карантинних вимог, місцева влада ігнорує заклики центральної влади щодо там карантину в школах і так далі. Тому я вважаю, що цей фактор перебільшувати не слід. Мені здається, що все-таки причина більше в новому кодексі і в складності процедур. Ми дуже хотіли відкриті списки. Нам дали певний симулякр відкритих списків. Насправді, щоб депутату знизу територіального списку потрапити, треба було там здійснити щось неймовірне, з умов такої низької явки, тим більше. І депутатів, які в місцевих радах подолали, от саме скористалися можливістю взяти 25% так званої виборчої квоти і просунутися в територіальному списку нагору, це одиниці. От я думаю, що на місто Черкаси таких людей 1-2, напевне, буде в міській раді. Треба вивчати цю ситуацію, цю картину в інших міських там чи в обласних радах. Але я думаю, загалом таких людей дуже небагато. Тому, але це, в свою чергу, нам породила неймовірну складність виборчих процедур. Те, що ми бачили, виборчі комісії, які плуталися і
робили помилки, і це вплинуло на їхній там фізичний стан, вони вже дійсно потомились. Я думаю, що це все наслідок непродуманості цих складностей, цих процедур. Пропоную наразі детально поговорити про результати виборів до обласної ради. Вчора на своїй сторінці у Фейсбуці кандидат депутати облради від Всеукраїнського об'єднання черкащани Нарек Казарян оприлюднив таку інформацію. Пропоную переглянути відео. Попередні дані голосування за депутатів до Черкаської обласної ради за підрахунками політичної партії Всеукраїнське об'єднання Черкащани. Всеукраїнське об'єднання Черкащани – 21%, «Слуга народу» – 12,8%, «Європейська солідарність» – 10,14%, «За майбутнє» – 9,7%, «Батьківщина» – 6,16%. Наголошу на тому, ми щойно побачили попередні дані за депутатів до обласної ради по підрахункам політичної партії Черкащани. Пане Юрій, що ви можете сказати про попередній результат? Чи був він прогнозований в обласну раду, те, що ми щойно побачили? За цих умов жоден результат не можна вважати там, таким, що там був прогнозований. Я думаю, що всі експерти, прогнозисти, вони могли лише гадати на кавовій гущі, і реально можна було лише бути впевненими в тих політичних силах, які системно працювали. От вони візьмуть. Що вони візьмуть? Це було питання. Як воно розподілиться? Це було питання. Якраз от черкащани, які презентували цей паралельний підрахунок, працювали системно. Відповідно, я думаю, що наступний раз організацію виборів краще доручити їм, тому що вони мають цифри, а виборчі комісії не мають. Але я, знову ж таки, повернувся до того, що результат багато в чому є закономірним. Ну, відносний неуспіх партії влади так само є закономірним, цього очікували. І думаю, що сама партія влади, в принципі, десь уже в якихось мірі розуміла, що вона до цих виборів підійшла непідготовленою. Як працюватимуть депутати в такому складі? Які можливі об'єднання між представниками політичних партій і на що це може вплинути? Ну, давайте тоді з того, на що це може вплинути. На що взагалі впливає обласна рада? Вона впливає на розподіл обласного бюджету і на управління комунальним майном області, да, яке формально є. В умовах постійної адміністративно-територіальної реформи, яка триває, да, ми не можемо насправді розуміти, які повноваження залишаться саме обласної ради. Не виключено, що вона заходить з одними повноваженнями, вони вже в ході її каденції будуть якось змінені. Але що важливо, що це в тому числі політичний орган. Да? Вони будуть формулювати якісь політичні заяви, хоча це не є їхньою компетенцією. Але так було і, я думаю, так буде. Я думаю, що в цій обласній раді політичних заяв буде дещо менше. Я думаю, що якоїсь більш конструктивної роботи буде дещо більше. Тому що постмайданна все-таки рада, вона була більше, думаю, яскрава. А тут буде більше якоїсь такої прагматичної роботи, боротьби за можливості бюджетні, за розподіл бюджету між територіями в області і так далі. Ну і між галузями в тому числі. Я думаю, що конфігурації можливі дуже несподівані. Ну, я думаю, що все залежить в тому числі від конфігурації, яка буде складатися там на горі в Києві. Якщо, наприклад, ми побачимо переформатування Верховної Ради, там буде не монобільшість, а там якась інша більшість, наприклад, там виділиться, стане більшою фракцією «За майбутнє», ми таку саму конфігурацію побачимо і в Черкасах, в обласній, міській, в якій завгодно раді. Якщо будуть якісь інші об'єднавчі процеси, ми зараз от дивимося, там дивні альянси складаються навколо другого туру виборів в Черкасах, це теж може вплинути на якийсь час на конфігурацію в обласній раді. Але в будь-якому разі буде цікаво. Там буде, безумовно, декілька дуже цікавих облич, яким я симпатизую, які, можливо, там зададуть тон. Про особистості. Чи можна наразі вже спрогнозувати можливих кандидатів на посаду голови обласної ради? Хтось, можливо, вже заявляв про свої амбіції? Ні, я думаю, що от на нас чекає, можливо, якийсь сюрприз. От ми не знали там пана Підгорного, да, до того, як його перше висунули на посаду голови Черкаської обласної ради. Напевно, його знали там в його районі, його знали там в його господарстві чи в підприємстві, в якому він працював. Я думаю, тут буде щось подібне, що, скоріш за все, ну, хтось з еліт поза межами обласного центру, можливо, буде претендувати на це, як і раніше. Але я думаю, що серед заступників, серед там голів фракції, голів якихось найбільших комісій,
комісії, ми побачимо відомі обличчя. Попередньо проходить Олександр Рудуцький, дуже відомий в місті Черкаси від Європейської солідарності. Попередньо проходить Олег Петренко від черкащан. Попередньо, не виключено, я там побачу Андрія Більду. І я думаю, що ці люди зададуть до певної міри якийсь там тон. Наразі пропоную поговорити, як пройшли вибори в двох найбільших містах області – це Умань і Сміла. Почнемо з Умані. За даними журналістів сайту 47-44, на виборах міського голови Умані перемагає Ірина Плітньова від партії «За майбутнє». А на своїй сторінці у Фейсбуці кандидатка в депутати Ольга Скус оприлюднила попередні дані голосування за депутатів в Уманську міську раду. Пропоную переглянути інформацію. Відео, будь ласка. Попередні дані голосування за депутатів до Уманської міської ради. За підрахунками політичної партії «Європейська солідарність». «За майбутнє» – 34,14%. «Слуга народу» – 18,15%. «Європейська солідарність» – 16,21%. «Сила і честь» – 6,87%. «Опозиційна платформа «За життя» – 5,67%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5%. Нагадаю, це попередні дані голосування за депутатів Уманської міськради за підрахунком політичної партії ЄС «Європейська солідарність». Ми щойно їх побачили. Пане Юрію, чи була перемога прогнозованої партії «За життя»? В Умані. Я думаю, що «За майбутнє» все-таки. Хоча вони дуже тотожні, дуже схожі в назвах. Вибачте, «За майбутнє». Мені на хвилинку стало страшно, але тим не менше. Вибачте. Я думаю, що це було досить очікувано. Все ж таки, знаєте, тут вже як астрофізика, да, тіло з більшою масою планетарною, воно притягує тіло з меншою планетарною масою. І, відповідно, політична вага, вплив, можливості, ресурси медійні, там, які завгодно, Антона Яценка, вони передавили можливості Уманського міського голови, вже тепер колишнього Олександра Цибрія, там, ще діючого, майже колишнього. Там точилася запекла боротьба, яка там виливалась іноді в якісь інформаційні приводи на всеукраїнського рівня. Я все ж таки вважаю, що поставивши щось собі за мету, поки що Антон Яценко цього добивається. Тут таке питання, на краще це чи не на краще. У мене дещо песимістичні очікування взагалі від посилення його впливу, тому що, з одного боку, я думаю, що ним задоволені його виборці, його округу. З іншого боку, іноді ті закони, які він пропонує, вони, ну, на мою думку, носять однозначно такий лобістський характер. Тому десь громадянин виграє безпосередньо, десь громадянин втрачає. Але політики, вони є різні. Є такі політики, наприклад, як Антон Яценко, дуже сильні лобісти і люди, які добиваються свого попри все. От, поставивши собі за мету взяти Умань, він її взяв. Чи можна прогнозувати в Умані промерську більшість в Раді? І хто в такому випадку буде в опозиції до них? Хто? Думаю так, що питання часу, коли Антон Яценко сколотить промерську більшість. Він це може зробити з представників будь-яких партій, які там будуть. Навіть імперативний мандат тут не є запобіжником. Я думаю, що промерська більшість буде. Дайте час, і вона буде. З Уманю розібралися, поговорили. Наступне місто – Сміла. За даними сайту Сміла.ua, за попередніми підрахунками, з великим відривом там лідирує Сергій Ананка від «Слуги народу», на другому місці Віктор Овчаренка від «Народного руху України», на третьому – Валентина Дрібожак від «Часу змін» Сергія Рудика. За попередніми даними, від політичної партії «Голос» до Смілянської міської ради проходять такі партії. Пропоную переглянути відео. Попередні дані голосування за депутатів до Смілянської міської ради за підрахунками політичної партії «Голос». «Слуга народу» – 25,14%, «Європейська солідарність» – 10,68%, «Команда Сергія Рудика» – «Час змін» – 10,54%, «Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» – 10,4%. «Опозиційна платформа «За життя» – 7,4%. «Народний рух України» – 6,9%. «За майбутнє» – 6,29%. «Наш край» – 5,89%.
Тож закцентую увагу на тому, що це попередні дані голосування. Офіційних результатів ми ще не знаємо за підрахунком політичної партії «Голос». Пане Юрію, до Смілянської міської ради за результатом місцевих виборів потрапляють 8 партій. 8 партій. Переможцем є партія «Слуга народу». Прокоментуйте, кількість партій чи не забагато для Смілянської міської ради? В тому та й проблема. Є традиційна проблема Смілянської міської ради – це нездатність приймати швидкі, одностайні, виважені рішення. Проблема збору кворуму, проблема прийняття кадрових рішень. Вони місяцями не могли зібратися, місяцями не могли розв'язати дуже важливі для Сміли проблеми. Це ще діючий, але вже незабаром колишній склад Смілянської міської ради. Я думаю, що якраз така строкатість, вона знову-таки не сприяє появі сталої більшості, яка буде конструктивно працювати на благо міста, яке має, ну, ми знаємо всі, просто такі епічні проблеми в комунальному господарстві, про які знає вся країна. Але в мене є стриманий оптимізм щодо міського голови, якого сміляни підтримали. Можливо, для Сміли закінчиться така епоха, коли наявність міського голови зміняється його відсутністю через відставку, потім поновлення. І це вся лихоманка аж ніяк не сприяла динамічному розвитку Сміли. Я думаю, що там теж чимало цікавих людей, там є колишні міські голови, там є колишні депутати. Там я маю такий, знову ж таки, стриманий оптимізм щодо нових облич, через які з'явилися в певних політичних силах, фракціях тепер уже. Радує успіх Народного руху, ця партія, ну, майже ніде. От якщо можна окремо по тим персональним, ну, можливо, ті партії, які немає в інших радах, я маю на увазі Народний рух України, команда Сергія Рудика і «Наш край» заходить в раду. Чи було це прогнозовано, чи це було неочікувано, чи... О, давайте детальніше про це. По Народному руху. Ну, давайте, Народний рух. Я думаю, що це буде, на жаль, можливо, чи не єдиний успіх Народного руху на місцевих виборах на Черкащині, якщо я помиляюся, тільки зрадію від цього. Тому що, в принципі, партія з дуже давніми добрими традиціями, партія, яка має пізнаваного лідера на Черкащині, це Валентину Коваленко, так, колишню очільницю облради, тепер вона займається музеєм Шевченка на Чорночій горі. І я думаю, що все ж таки для Сміли це прогрес, тому що будь-яка, ну, противага, наприклад, ну, умовна проросійським силам, да, які там, на жаль, є. Хоча вони там на місці всі говорять, що вони місцеві патріоти, я не буду з ними сперечатися, мабуть, так воно і є. Але, тим не менше, поява патріотичної партії завжди має радувати українців, щодо, яка буде, можливо, там яким певним таким вартовим українського інтересу в Смілянській міській раді. Це теж потрібно. І щодо інших. Час змін Сергія Рудика. Дивіться, Сергій Рудик людина амбітна. Він вирішив іти без великих політичних сил. Він вирішив створити власну. І цей експеримент, ну, подекуди не вдався, там, наприклад, як в Черкасах, подекуди вдався, як в його традиційних, скажімо так, ареалах, де він завжди мав успіх. Це там, наприклад, в селі Червона Слобода, колишнього Черкаського району, в тому складі, тепер знову Черкаський район, але вже більший. Сміла, Смілянський район. Я думаю, що це заявка на подальший розвиток цієї партії, адже якщо ця виборча система збережеться, то вся Черкащина стане одним єдиним виборчим округом своїми територіальними списками. Я думаю, що це така була репетиція і елемент будівництва нової сили, яка буде саме на Черкащині змагатися за мандати. І щодо «Нашого краю», «Наш край» насправді досить системно підійшов до виборів в Україні. Це така типова партія якраз місцевих виборів. У них будуть успіхи дуже по багатьом регіонам, там локально, в тому місті, в тому, в тій громаді і так далі. Десь вони, можливо, навіть зайдуть в облради, але по Черкащині точно знаю, що вони мали дуже такий серйозний успіх в Чигирині, в Чигиринській громаді, і от в Смілі. Я теж там знаю деяких людей з цього списку. Що я можу сказати? Що це типові професіонали, господарники, саме так, як ця партія декларує. Тут вони абсолютно нікого не підвели. Саме таких вони туди і заведуть. В Умані ситуація з промерською більшістю, власне, прогнозована і зрозуміла. В Смілі. Чи вдасться міському голові об'єднати навколо себе, якщо вдасться, кого?
Які партії можуть об'єднатися навколо «Слуги народу»? Ну, мені здається, що тут буде об'єднання, скоріше, не за ознакою там якихось політичних, ідеологічних моментів, а буде виключно якісь місцеві коаліції з давніми зв'язками, антипатіями, симпатіями. Я думаю, що Смілян, і, зокрема, депутатів смілянських, має об'єднувати загроза. Загроза знову опинитися в центрі уваги всієї України, знову замерзати, знову мати неприємні розмови з розлюченими мешканцями міста. Я думаю, що лише от страх опинитися в такій же ситуації, як їхні попередники, має змусити їх згуртуватися, принаймні, навколо вирішення нагальних проблем. Тому більшість буде там, можливо, несподіваною, можливо, вона буде нефіксованою, вона буде ситуативною постійно. Але, ну, як то кажуть, не, хіба хочеш, мусиш. Пане Юрію, дякую. Дякую за відповіді і роз'яснення. За кілька хвилин в нашій студії ми говоритимемо про те, чи готові смілянські тепловики до початку опалювального сезону, та як міська влада Сміли розраховується з боргами перед НАК «Нафтогазом». Далі в етері Суспільного про інші події Черкащини вам розповість Станіслав Шемет. Станіславе. Далі у новинах. На 84 більше, ніж у вівторок. Кількість позитивних тестів на коронавірус зросла на Черкащині. У Черкасах від сьогодні, а у Смілі таки розпочнеться опалювальний сезон. За якої умови і коли? «238 нових інфікованих коронавірусом виявили на Черкащині за останню добу. Це на 84 особи більше, ніж було вчора. Загалом на COVID-19 захворіли 8539 людей, повідомила керівниця обласного лабораторного центру Людмила Кравченко. 7091 пацієнт одужав, 81 помер». За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні за добу виявили 7474 нових хворих. Станом на 28 жовтня в країні коронавірус лабораторно підтвердили у 363075 людей. 6755 із них померли, 148642 пацієнти одужало. У Черкасах сьогодні розпочався опалювальний сезон у житлових будинках. Таке рішення вчора ухвалив виконавчий комітет Черкаської міськради. Зі слів очільника Черкаси Теплокомуненерго Павла Карася, підготовку до опалювального сезону завершили 1 жовтня. Наша Дар'я Шевченко дізнавалася, чи чекали містяни тепла у своїх оселях. 20 градусів. Пенсіонерка Лідія Кадуха говорить, при таких показниках вмикати опалення рано. Дуже дорого платить за опалення, і тим паче, що ще й газ подорожав, так що тепер іще буде дороже. Краще одягатися будемо, чим платити так дорого за опалення. От закутаюсь, ноги сюди і так усижу. Її сусідка Валентина Елізова у квартирі ходить у теплому одязі і зігрівається чаєм та ковдрою. Каже, чекає, коли у квартирі стане тепло. Мерзну, жосно мерзну. Прямо в діта хожу, ось все, вкриваюся і невиносимо холодно. Ноги як людина. Учора так трясло мене, що вже невиносимо вечором. Ну, чи платить, чим не мерзне, ну, не знаю. В цьому году ж кажуть, повисять і субсидії вріжуть. Черкащанка Ольга Занора розповідає, батареї у її квартирі холодні, але дискомфорту від цього вона не відчуває. Каже, проти того, щоб опалення вмикали при такій погоді, як зараз. В прошлому році було включено десь в середині листопада, що під кінець листопада. Було не так холодно. Ну і зараз же не так же ж холодно. Ще ж температура на дворі то плюсова. Зачем його? Ну навіщо його включати? Можна ж якось окутатися, одітися і посидіти у телевізорі. А там, де діти малі, ну, понятно, що треба отоплення включати. А для нас, стариків, ще можна не включати, того, що опалення дороге. Увімкнути опалення просили містяни, тому ухвалили таке рішення, пояснює член виконавчого комітету Ігор Зайчук. Були звернення від мешканців різного віку, і мами були з дітьми, і бабусі. Ми розуміємо, що різний будинок по-різному отеплений, тому десь, можливо, і тепліше, а десь вже так холодно, що дійсно потрібно включати опалення. На мою думку, потрібно було б включити по певним будинкам, які утеплені, які не утеплені, де холодно, де не холодно. Люди скаржаться,
Але, на жаль, технічні можливості такого права нам не дають. Зі слів директора Черкаси теплокомуненерго Павла Карася, усі будинки міста підключили до системи опалення. Коли воно з'явиться у оселях, залежить від управителів. Будинки всі отримають адекватні параметри протягом 3 днів з початку запуску опалення. Тобто сьогодні середа, четвер, п'ятниця, на суботу ми забезпечимо приблизно стабільні однакові параметри для всіх будинків. Всі будинки будуть підключені до опалення. Стосовно того, коли з'явиться опалення в оселях, при адекватній роботі управляючої компанії і ОСББ мають з'явитися в цей же термін, тому що потрібно розповітрити будинки. Це робота не Черкаси теплокомуненерго, це робота тих, хто управляє будинками. Павло Карась додав, що теплопостачання до освітніх закладів направили учора. Через пориви, які стались на мережах Черкаської теплоелектроцентралі, у 27-й школі та колегіумі «Берегиня» опалення вмкнули сьогодні. Директорка колегіуму Інна Косенкова говорить, у приміщенні тепло. Початкова школа, дітки перебувають навіть у футболках і комфортно себе почувають. Там, де сонячна сторона, взагалі дуже гарно, де більш тіньова сторона, ми чекаємо, що опалення все ж таки вже буде робити свою справу. Сьогодні запущено у Берегині опалення і прогрівається вся система. Зараз ми тільки що з вами перевіряли батареї, то вони вже теплі. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. 2 мільйони гривень спрямували на погашення боргу Сміла Комунтеплоенерго перед компанією «Нафтогаз». За це сьогодні проголосували на засіданні члени виконкому. Тепер опалювальний сезон у Смілі розпочнуть після підключення котелень. Про це повідомив заступник міського голови Сміли Павло Іщенко. Але нині жодна котельня не під'єднана до мереж газопостачання. Чому, з'ясувала Тетяна Недбайло. У квартирі пенсіонерки Галини Демченко 15 градусів тепла. Жінка говорить, у помешканні холодно, температуру підтримує обігрівачем. Це моє робоче місце, тут я працюю, я навчаю дітей, але в приміщенні холодно, тому включаємо обогрівач і гріємося біля нього. Виходу іншого немає. Каже, пригадує, як позаторік у їхньому місті тепло вімкнули всередині листопада. Не хоче, щоб така ситуація знову повторилася. Ночі холодні, стіни вже повністю промерзли, постіль, в яку лягаєш спати, вона льодова, звичайно, і ходити комфорту немає, тому що приходиться у приміщенні одягатися тепло, майже як на вулиці. Так хіба це можна? І тим більше зараз ж карантин. По можливості не виходьте. Так, звичайно, що не виходить, але ж треба ж нам же ж перебувати в комфортних умовах вже ж вдома. Розпочати опалювальний сезон у Смілі не могли, бо місто мало сплатити компанії «Нафтогаз» 2 мільйони 68 тисяч гривень, говорить заступник міського голови Павло Іщенко. Сьогодні 11 членів виконкому підтримали рішення про спрямування грошей. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Тобто кошти будуть виділені, я думаю, Сміла буде з теплом. Тобто це були дуже важливі рішення для того, щоб ми своєчасно війшли в опалювальний період. Завтра, я думаю, ці кошти будуть спрямовані. Документи готові вже сьогодні. Будуть готові документи і спрямовані в казначейство. Чекаємо оплату. Попри сплату боргу, вімкнути опалення поки що неможливо, пояснює Віктор Крупадаря, начальник газової служби Сміла Комунтеплоенерго. По всім котельням є видимі розриви на газопроводі. В зв'язку з цим підприємство і кожна котельня не може прийняти газ для початку опалювального сезону. Це зроблено працівниками Смілянського горгаза, і ці ставки вони зняті і знаходяться у них на підприємстві. За словами заступника директора Сміла Комунтеплоенерго Станіслава Голубця, 18 міських котелень до мереж газопостачання має приєднати «Черкасигаз». Ми сьогодні боргуємо ПАТ «Черкасигаз» за певні там речі. От. На превеликий жаль, не виконані там певні домовленості з Сергієм Івановичем, це в прошлому році. Та ситуація, яка виникла між нашими двома підприємствами, не повинна ніяким чином впливати на ситуацію в цілому в місті. Компанії «Сміла Комунтеплоенерго» заборгованість перед ПАТ «Черкасигаз» сягає більше 50 мільйонів гривень. З них поточна заборгованість 3 мільйони 800 тисяч гривень. Для того, щоб вімкнули, необхідно платити хоча б щось.
тому що компанія «Сміла Комунтеплоенерго» і керівництво міста Сміла чомусь не розуміють, що не можна отримувати послугу і не сплачувати її вартість. Павло Іщенко говорить, коштів на сплату боргу «Черкасигазу» вони не мають. Ми не відмовляємося від сплати даного боргу, але ж на даний час коштів наявних в бюджеті не вистачає. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. За словами директора департаменту інфраструктури Черкаської облдержадміністрації Сергія Чубаня, Сміла має загальний борг перед НАК «Нафтогаз» та «Черкасигаз» більше 100 мільйонів гривень. І докладніше про Смілу і тепло в оселях містян далі з гостем студії Суспільного Максим Дубінський. Про Смілу знову я закінчив Смілу з першим гостем сьогоднішнім і з другим гостем продовжує. З нами на скайп зв'язку зі Сміли Станіслав Голубець. Він заступник директора комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Пане Станіславе, чуєте нас, бачите? Доброго вечора, пане Максиме, чую вас добре. Станіслав Вікторович, добрий вечір. Як ми щойно почули від директора ПАТ «Черкасигазу» Сергія Буяна, борг «Сміла Комунтеплоенерго» перед його підприємством складає 50 мільйонів гривень, за словами Сергія Буяна. Поясніть, що це за борг, чому він виник? Дана заборгованість виникла не одночасно. Це борги, які виникли в лютому 2018 року і в листопаді 2018 року, коли... Ви мене чуєте? Так, да, безумовно. Так. Тоді, в ці місяці, як я назвав, коли комунальне підприємство стало до роботи в місті Смілі і почало надавати послуги з теплопостачання, на превеликий жаль, НАК «Нафтогаз» відмовив в постачанні газу, відмовив в підписанні договорів, мотивуючи тим, що підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» повинно взяти борги попередників. Звісно, підприємство відмовлялося це робити, і іншого виходу не було. Як у лютому при морозах, так само і в листопаді 2018 року потрібно було брати газ. Тому газ був взятий, і в результаті цього виникли борги. Але я ще раз, користуючись нагодою, поспілкуватися із містянами Сміли, і я хочу, щоб мене почула вся область, в тому числі і Сергій Іванович Буян, до якої відношуся особисто з великою повагою, і розумію його позицію, тому що він як керівник відстоює свої інтереси, інтереси свого підприємства. Але те, що було зроблено недолугим керівництвом міста, ті рішення, які були прийняті, і не тільки керівництвом міста, а, я вам скажу, більше всього це проблема і недолугого українського законодавства, яке, безумовно, потрібно змінювати цій частині. Містяни ніяким чином не повинні страдати від того, що хтось тоді наробив, м'яко кажучи, тих справ, за які сьогодні всі повинні розраховуватися. Станіслав Вікторович. Я хотів би попросити Сергія Івановича все-таки, щоб він проникся тим, тої ситуації, що ті, хто лежить в лікарнях, дитячі садки, школи, вони все-таки повинні бути з теплом. Пане Станіславе. А ми, безумовно, повинні домовитися з цього приводу і, як то кажуть, намітити шлях і виконати його все-таки. Пане Станіславе, от про шляхи. Давайте конкретніше. Домовлятися з Буяном, безумовно, потрібно, так як ви вважаєте. Які існують реальні шляхи сплати заборгованості? Як реально вирішити цю проблему? Ваша позиція, ваша думка? Моя думка така, що все-таки потрібно сідати за стіл переговорів, знаходити шляхи до реструктуризації боргу. Ну, по-перше, потрібно чітко підписати акти звірки, тому що я особисто не погоджуюсь на таку цифру 50 мільйонів, вона значно менша. І навіть поточна заборгованість тут озвучена 3 мільйона 800 тисяч, вона, звісно, не така, тому що в нас абсолютно інша цифра. Ми неоднократно намагалися все-таки підписати правдиві акти звірок, але чогось у нас ніяк не виходить. Тому починати потрібно з цього. Сідати, підписувати реальні папери, і потім наступний крок, якщо ми українці, і якщо ми хочемо дійсно допомогти один одному в цій важкій ситуації, ми повинні сісти і домовитися раз і назавжди. Підписати договір реструктуризації боргу і сумлінно його виконувати. До кого ви звертались? Хто має вам в цьому допомогти? Можливо, хто має втрутити в ситуацію? Є два підприємства, є проблема між двома підприємствами. Чия допомога потрібна? Звертались до міської влади, можливо, до обласного керівництва?
Звертались ми у багато інстанцій, починаючи від навіть міністерства нашого, до Міністерства фінансів, до губернатора, звісно, неоднократно до Сергія Івановича зверталися. Але поки що немає, мабуть, того бажання все-таки вирішити питання для Сміли. Тому що я вважаю, що нікому не вигідно, щоб постійно в Смілі була така проблема із теплом. До речі, в прошлому році, коли я ще був директором цього підприємства, ми пропрацювали літо. Колектив під моїм керівництвом проробив ряд серйозніших робіт по модернізації підприємства. Нам вдалося, до речі, знизити суттєво ціну гігакалорії для населення. Яка наразі ціна на гігакалорії? 600 гривень. І я просто веду до того, що у нас була чітка домовленість тоді із Сергієм Івановичем про те, що якщо б всі виконали свої домовленості, тобто держбюджет виконав там, але, на жаль, так трапилось, що Сміла в черговий раз не виконала домовленості, і ми сьогодні маємо величезні оці проблеми. Пане Станіславе, а взагалі вони вирішуються не так уже й складно. Ви сказали про зниження тарифу. Який наразі діє тариф в Смілі за одну гігакалорію на постачання, на теплопостачання? Сьогодні залишаємось на старих тарифах, тому що не вступив фактично в дію новий закон. Тобто ми не підписали 100% договорів з споживачами, і згідно закону ми залишаємося на старому тарифі. В середньому він був минулий опалювальний сезон для населення 1874 гривні за гігакалорію. Скільки споживачів серед жителів міста у підприємства «Смілокомунтеплоенерго»? Сьогодні мені важко сказати, тому що в нас, ви знаєте, ви ж проживали в Смілі, пане Максим, і ви знаєте, що в нас інтенсивно від'єднується від централізованого опалення. Зараз закінчився цей процес, і ми зводимо кінці з кінцями, але я так думаю, що в нас буде вже менше 8 тисяч споживачів. Тобто, коли я вернувся на роботу в липні місяці, в нас ще було 8209 споживачів. Сьогодні, я думаю, це буде менше 8 тисяч. Тому навіть цей чинник, він, звісно, повпливає на величину тарифу. Як ви знаєте, що я особисто стою горою, стіною залізобетонною проти цього безладу. Але, на превеликий жаль, поки що ні мене, ні спеціалістів нашого підприємства ніхто в Смілі чути не хоче. Дуже надіюся, що міська влада нова, яка прийде вже ось майже завтра, післязавтра до керівництва містом, вона все-таки дослухається до нашого підприємства, буде вироблена чітка стратегія розвитку нашого підприємства, а не занепаду. І якщо, дай Бог, я пропрацюю на цій посаді, на посаді директора, я хотів би все-таки залишитись на посаді директора на цьому підприємстві, колектив докаже, і я особисто докажу Смілі і всій Україні, що 3, максимум 5 років, і ми вийдемо на величину тарифа менше, ніж Черкаса. Пане Станіславе, це довгострокові перспективи. Коли в місті, наразі в Смілі, розпочнеться опалювальний сезон? Коли в оселях буде тепло? Сьогодні виконавчий комітет виділив нам черговий транш для того, щоб ми його перерахували як НАК «Автогаз». Завтра я особисто буду контролювати цей процес, проходження якнайшвидше цих коштів оцією драбиною, поки вона не попаде до нас, на наше підприємство. А це, ви знаєте, там папери, казначейство. Але завтра цілий день посвящають тільки цьому. Тому що завтра вже четвер. І мені б хотілося, щоб завтра ці кошти ми далі вже перерахували НАК «Нафтогазу». Щоб НАК «Нафтогаз» вже ці кошти одержав у п'ятницю. Ми бачили у сюжеті, що фізично котельні від'єднані від газу. Скільки потрібно часу і як буде відбуватися ця процедура приєднання їх? Насправді ця процедура не така вже важка і довга в часі. Це максимум 1,5-2 дні робочих. Ми завжди допомагаємо своїм транспортом, людьми в цьому процесі. І, до речі, навіть не беремо за це гроші якісь. Але на жаль, поки ми не перечислимо НАК «Нафтогазу» ці кошти, і потім після цього, поки ми не сядемо в переговорний процес із Сергієм Івановичем Бояном, від міста це повинні бути керівники міста, безумовно, представник підприємства там, чи я поїду, чи виконуючий обов'язки директора. Хотів би, щоб Сергій Іванович Сергійчук присутній був, губернатор, безумовно, в цьому процесі, очільник нашої області. І ми повинні все-таки сісти і домовитися раз і назавжди. І чітко виконувати домовленості. Пане Станіславе, чи готові наразі сказати, коли в Смілі буде тепло, коли розпочнеться опалювальний сезон? Сьогодні середа. Я ж вам пояснюю іще раз. Я не можу сказати конкретно день і час.
Але це буде дуже-дуже швидко. Дякую. Я це свято вірю, і по крайній мірі я, як заступник директора, і наш колектив зробили все можливе і неможливе. З арештованим рахунком, з відсутністю коштів, з заборгованістю по заробітній платі, на жаль, ще за грубо півтора місяця. Але колектив нам удалося все-таки сплатити, переконати в тому, що в першу чергу це повинні бути інтереси громади, інтереси містян, і містяни повинні бути з теплом. Пане Станіславе, дякую вам. З нами на скайп-зв'язку зі Сміли був заступник директора комунального підприємства «Сміли Комунтеплоенерго» Станіслав Голубець. А наразі я передаю слово Станіславу Шемету, який розповість про те, які ще події привернули увагу журналістів Служби новин Суспільного сьогодні. Стасе. Насамкінець в інформаційній частині програми. Тварини не чинні, проблеми спільні. У Золотоноші мешканці багатоповерхівки потерпають від котів-безхатьок. І для лікування немовлят в обласну дитячу лікарню придбали нове обладнання. Сморід і бруд у золотоніській багатоповерхівці. Усе через зграю безпритульних котів, яку підгодовує сусідка, розповідає мешканка будинку Марина Приходько. За 6 років їх розвелося зо 30. Хто має піклуватися про нічийних тварин, з'ясовувала Тетяна Зозуля. Сірі, чорні і трикольорові. Усі ці коти мешкають біля будинку номер 30 по вулиці Шевченка, розповідає його мешканка Марина Приходько. Якщо раніше їх було кілька, зараз, каже, ціла зграя. У нас пройти немає в дворі де. У нас повна антисанітарія. Кругом екстременти кошачі лежать. Тут не можна ні пройти, ніде нічого. Дітям не можна навіть погуляти у дворі. Принесуть котяче щастя на ногах. У всьому, каже, винна сусідка. Котів годує біля під'їзду. І тварини вважають його своєю оселею, додає Наталія Велигонь. Може, тим людям не міша, але нам уже просто дуже велике кількість. І на зиму вони будуть усі в підвалі. В підвалі всі труби стекловата вже обдерта. Ну, і це вже. Вони ж не утеплені, можуть і розмерзнутися, і все. Їжа для вуличних котів всюди, навіть на клумбі, говорить мешканець будинку Микола Білянський. Жінка квітки посадила, їх немає, бо коти. Каже, не каже, то зверху кидала прямо на квітки. Предупредив, що подам її в суд. Прикратила, ну теж временами кидає теж. На будь-які зауваження сусідка не реагує, додає мешканка будинку Оксана Візерська. Ви розумієте, да, ми говорили з нею, але це така людина, яка просто не звертає уваги на оці всі зауваження сусідів. Ми з нею не можемо говорити. Тому, каже, неодноразово викликали муніципальну інспекцію. Частину котів вдалося відловити і стерилізувати, каже її керівник Олександр Городинець. А жінці не раз робили усні попередження. Вона вчиняє адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею 152 КУПАП. Стосовно неї було складено 2 адміністративних протоколи, адже, як ми бачили, було 2 адміністративних правопорушення. А саме утримання тварин в квартирі в надмірній кількості, що створює антисанітарні умови проживання інших мешканців будинку, а також захаращення двору загального користування. Сама Оксана Скурик, про яку йде мова, своєї провини не визнає. Каже, намагається допомогти безпритульним тваринам. Хотіла б, аби їх забрали до притулку, але поки цього не зробили, захищатиме, як зможе. Я за свої гроші їх годую, за свої гроші ми стані їх ось всіх, ну як, стерилізуємо. Так що ж, ми постерилізували їх, то вони їх взяли, повбивали кирпичиною у голову. У мене один кіт, один мій лічний. А якщо я беру больних котів просто, щоб там поколоті, то я ж їх назад виношу. Нині жінці загрожує штраф. Його розмір визначать на засіданні адміністративної комісії, розповідає Олександр Городинець. Аби котів стерилізували, звернуться до волонтерів. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Обладнання для лікування жовтяниці у новонароджених передали сьогодні обласній дитячій лікарні. Придбали його за гроші програми «Спільно дія Черкащини», розповіла директорка Черкаської агенції регіонального розвитку Любов Рополо. Більше розповість Тетяна Рева.
Обладнання заносять до відділення новонароджених дітей обласної дитячої лікарні. Тут є і недоношені малята, говорить завідувачка відділенням Наталя Русіна. Тому журналістів та гостей перевдягають у стерильний одяг. Лікарка говорить, такий комплект потрібен для лікування жовтяниці у новонароджених. Пояснює, це така хвороба, коли кількість жовчного пігменту білірубіну в крові збільшується. Дитина збуджена, змінюється колір її шкіри. Це 2-3 дитини в день знаходяться на цій лампі. Лікують цю хворобу фототерапією. Синє випромінювання ось такої лампи руйнує білірубін, розповідає Наталя Русіна. Можна дитину і так виставити, можна і так виставити. Ну, то є, залежно від того, в яких вона умовах знаходиться. Якщо вона знаходиться в таких умовах, то ми боком от такий буде колір. Для сина Наталі Таці така процедура друга. На початку жовтня помітила, що малюк занедужав, говорить жінка. Перший раз світилися, то трошки краще було, це вже трошки п'ятнишка з'явилось, то трошки треба було просвітитися. Потрібно, щоб це обладнання було, щоб воно їм допомагало. Завідувачка відділення говорить, нове обладнання полегшить дитині лікування, а його мамі – життя. Дитина під цією лампою, дитина крутиться, вертиться, вона знімає з себе окуляри, а не можна синю лампу, може бути жовті сітчатки, тому ми не можемо його дозволити, щоб дитина там крутилася, вертілася і була неспокійна. Тому мама слідкує за нею 24 години. Наталя Русіна показує, як тепер буде проходити лікування. Дитинка ось оця от. Кладеться, може бути на спинці, може бути на животику. Тобто ми відсвічуємо з усіх сторін малишей. І от воно собі лягає і тут спить. Не треба окуляри одягати, які їх теж їм не подобаються. Придбали комплект такого обладнання і зміни лампи для старого за 193 тисячі гривень. Це кошти ініціативи «Спільнодія Черкащини», якою опікується Черкаська агенція регіонального розвитку, розповіла її директорка Любов Ропало. «Спільнодія Черкащини, вона зародилася в кінці березня цього року. І суть цієї платформи, що це громадськість, бізнес і влада спільно координувалися на початку карантину, збираючи, акумулюючи кошти. Ми мали можливість спільно на перших порах закуповувати засоби індивідуального захисту, а також медичне обладнання. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини середи. Підсумковий випуск новин переглядайте о 20:40. До зустрічі. Станіславе, дякую. На цьому я з вами прощаюсь. Нашу програму завершує прогноз погоди, із якого дізнаємось, якою буде на Черкащині сонячно чи по-осінньому вже прохолодним четвер, 29 жовтня. В етері Суспільного була інформаційно-аналітична програма «Сьогодні головне». На все добре. До побачення. За прогнозом черкаських синоптиків, 29 жовтня температура повітря по області вночі 2-7, в день 11-16 градусів тепла. У Черкасах вночі від 2 до 4, в день 13-15 теплих градусів. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми почне повільно падати. Відносна вологість повітря збільшиться.